Інформаційний підсумок на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. Пішли на принцип. Росія не погодилася на жодний з варіантів газових відносин з Україною. Ще й подала позов до суду у Стокгольмі, аби стягнути стільки боргів, скільки вважає за потрібне. Для Києва такий розвиток подій не був несподіванкою, тому сьогодні ж позов до суду надійшов і від України. Усе, що ще вчора вважалося найгіршим сценарієм, сьогодні реальність, режим передоплати до нас застосували. Україна припинила закачування газу для внутрішніх потреб і тепер шукає альтернативи. За столу переговорів до судової зали. Росія та Україна не змогли домовитися про ціну на газ мирно. «Газпром» від сьогодні ввів для нашої держави передоплату за паливо. Адже зранку нібито сплив останній термін, коли Київ мав сплатити 1 950 000 000 доларів із загальних 4,5 мільярдів за минулі поставки блакитного. Та на цьому справа не завершилася. У концерні пішли далі і подали на «Нафтогаз» позов до Стокгольмського арбітражу. Із вимогою вже у судовому порядку повернути ці самі 4,5 мільярди доларів боргу. Сьогодні утром, сразу після того, як був введений режим предоплати, ми сразу же подали іск в Стокгольмський арбітраж о взисканні з НАК «Нафтогаз України» текущої задовженості 4,5 мільярда доларів. Мы не исключаем, что в дальнейшем будут также предъявлены другие иски на «Нафтогаз Украины». Офіційний Київ своєю чергою із відповіддю не забарився. І собі подав зустрічний позов на Москву до арбітражу. Вимагатимемо від сусідки продавати нам блакитне по 268,5 доларів за 1000 кубів. А також 6 мільярдів, які ми буцімто переплатили «Газпромові» від 2010-го. У Кабміні зазначають, до зриву переговорів були готові. Адже така поведінка Федерації – частина заздалегідь розробленого плану, який розпочався ще з анексії Криму. Ми подали до суду, як я заявляв, протягом останнього періоду часу. Ми продемонстрували всьому світу, що ми були готові до компромісу. Примирити дві держави взялися в Єврокомісії. Там запропонували свій варіант вирішення газового конфлікту. Встановити тимчасову ціну на російський газ для України в 326 доларів за 1000 кубічних метрів. Та «Газпрому» така ідея до душі не прийшлася. У компанії наполягають, блакитне нашій державі продаватимуть не дешевше, ніж за 385 доларів за 1000 кубометрів. Навзаєм Федерація пообіцяла скасувати принцип «бери або плати». У «Нафтогазі» переплачувати за паливо не згодні. Звичайно, що такий рівень ціни є для України абсолютно неприйнятним. І Україна не буде його сплачувати. Єврокомісія запропонувала Росії і інший варіант – так званий комплексний пакет рішення непорозуміння. До нього входять і цінові пропозиції, і механізм розрахунку з боргами. Приміром, Україна мала вже сьогодні повернути Росії 1 мільярд доларів. Решту ж грошей повертали б 6 траншами до кінця року. Газ же купували б Федерації за 2 тарифами. Взимку – по 385 доларів за 1000 кубометрів, а влітку ж – по 300. Київ на цей варіант погодився. Втім, Москва його відкинула. Ми запропонували Росії вигідний компроміс. Ми зі свого боку робимо все, аби вдалося врегулювати конфлікт мирно. Втім, Федерація поки не погодилася. Та я все ж сподіваюся, що найближчим часом Україна та Росія таки домовляться і без суду. Від сьогодні через введення передоплати російський газ Україна більше не закачує. У «Нафтогазі» шукають шляхи, як обійтися без російського палива. Нині у вітчизняних газосховищах 13,5 мільярдів кубів газу. Трохи більше третини від загального обсягу. Цього нам має вистачити до осені, зазначають аналітики. А далі знову чекатимемо порятунку з Європи. Зокрема, через Європейську комісію є шанс домовитися зі Словаччиною про збільшення обсягів реверсу. Наразі звідти отримаємо близько 16 мільйонів кубів газу на добу. Цей обсяг можна збільшити вдвічі. НАК «Нафтогаз України» зараз повертається до Європейської комісії з пропозицією щодо відкриття великого реверсу на словацькому напрямку.
Це дуже важливий аспект, це знаходиться в полі зору Європейської комісії. На цих перемовинах ми тримали постійно з Європейською комісією спільну позицію. Ми погоджувалися на компроміс, який вони пропонували. Завтра вітчизняна делегація відлітає до Європи вирішувати питання щодо розширення реверсних поставок. В уряді зазначають, європейські компанії пропонують нам газ по ціні у 1,5 рази нижче за російську. По $320 за 1000 кубів. Утім, які саме підприємства готові до співпраці, у Кабміні поки тримають у секреті. Слідом за Києвом, де російське посольство нині більше нагадує покинутий барак, також зустріло гостей Генконсульство Федерації, розташоване в Одесі. Активісти завітали до диппредставництва з вимогою зняти з будівлі триколор. Одеські євромайданівці вирішили не відставати від своїх київських колег. У соцмережах розшукали однодумців для проведення пікету біля Генерального консульства Росії. На пропозицію відгукнулося 200 людей, яких на під'їздах до дипмісії зустріли ледь не стільки самоправоохоронців. Активісти виголосили звернення до виконувача обов'язків генконсула Валерія Щібеко з вимогою спустити з будівлі прапор Федерації. Требуем, чтобы был снят флаг Российской Федерации, потому что в нашем понимании это знак оккупанта в данном случае, причем агрессивного оккупанта. Вот. И что уважаемый консул, как дипломатический представитель своего президента, имеет полномочия, да, и он в компетенции повлиять на своего президента, обратиться к нему с тем, что мы требуем остановить агрессию в нашей стране и кровопролитие на Востоке. Потім зібралися покласти погребальні вінки, адресовані Путіну. Також на акцію прихопили шини, але палити їх не стали. Приміщення обіцяли не шкодити, майно не псувати. Я вас закликаю не чіпати цю будівлю, не чіпати майно. Але ми повинні висловити свою зневагу, своє презирство до тих людей, які працюють в цьому консульстві. Чому я так говорю? До сих пір ці люди під виглядом дипломатичних працівників фактично ведуть підривну роботу проти нашої держави. Миролюбні заклики не всім виявилися до вподоби. Найрадикальніша група намагалася прорватися до консульства. На заваді став міліційний кордон. Завершилося сутичкою, внаслідок якої одна людина зазнала травм. По завершенні мітингу міліція затримала 4 протестувальників, у яких знайшли вибухівку. Кордон не на замку, тому і війна. Сьогодні президент Петро Порошенко зібрав усіх очільників силових відомств на засіданні Ради національної безпеки і оборони. Вирішували, як припинити вогонь у Донецькій та Луганській областях. Говорили і про введення військового стану у регіоні, однак остаточного рішення поки немає. Росія перекинула до кордону з Україною військових і техніку. Про це заявив секретар Ради національної безпеки і оборони Андрій Парубій. Хоча Кремль відхрещується від будь-якої військової активності у прикордонних з Україною зонах, факти говорять про інше. Зокрема, за словами Парубія, окремі підрозділи однієї з десантно-штурмових дивізій наразі знаходяться за 20 кілометрів від рубежу. 15 червня Збройні сили Російської Федерації до прикордонних з Україною районів передислокували окремі підрозділи 76-ї Псковської десантно-штурмової дивізії, а також 4 військово-транспортними літаками Іл-76, здійснено перекидання особового складу, близько 150 військовослужбовців та техніки. Українські військові контролюють 250 кілометрів кордону з Росією, констатує координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Це менше третини від усієї протяжності спільного рубежу. Доки усі 848 кілометрів українсько-російського кордону не будуть закриті, доти російські бойовики на Сході отримуватимуть підкріплення, зброю і техніку, вважає Тимчук. Таким образом, российские пограничники в тесном взаимодействии с террористами на нашей территории осуществляют вот этот пограничный режим, весьма сомнительный с юридической точки зрения. Ну и понятно, что техника, боевики, оружие могут поступать без препятствий. Глава держави Петро Порошенко вже наказав закрити українськими підрозділами весь державний кордон і створити буферну зону. Президент сподівається встановити повний контроль над кордонами з Федерацією уже наступного тижня. Адже лише тоді на Сході можна буде врешті припинити вогонь. Це є єдиним стримуючим моментом для запровадження режиму припинення вогню. Як тільки кордон буде закритий, одразу ж ми можемо проголошувати систему припинення вогню.
оголошувати припинення вогню на відкритому кордоні є безвідповідально. Тим часом Кремль уже відреагував на намір Києва повністю закрити українсько-російський кордон. Щоправда, своєрідно. Зокрема, міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров заявив, що не розуміє, як саме це відбуватиметься, і зажадав від української влади детальних пояснень. Тим часом українські військові впритул наблизилися до Луганська. Сили антитерористичної операції оточують місто з усіх сторін. Бойовики вже традиційно розміщуються у житлових кварталах, аби мати перед собою живий щит із мирних городян. Вибухи та постріли на підступах до Луганська упродовж доби не вщухають. Українська армія намагається взяти обласний центр в кільце. Бойовики до такого розвитку подій готувалися. Підірвали один з мостів, що веде до міста, та продовжують укріплювати блокпости. Ті укріплення, які ми зараз возвели, зробити неможливим прохід воєнної техніки. На Донеччині сили антитерористичної операції наражаються на ще серйозніші перепони. Військовим, аби просунутися вперед, спершу доводиться розміновувати поля. Бойовики почали мінувати не тільки підходи до своїх позицій, а й будівлі. У Донецьку під загрозою вибуху великий культурний центр. Заразом сепаратисти намагаються паралізувати роботу фінансово значущих інституцій. Регіональний відділ Держказначейства вже не працює. Осередок НБУ також під контролем самопровозглашенців. Життєзабезпечення області вже не дотягує до рівня найнеобхіднішого. Зараз складається ситуація на севері, гуманітарна катастрофа, де неможливо доставити продукти питання, проблема з відключенням електроенергії Слав'янська, в Краматорське, Слав'янське, Константинівці, Дружковці. На сьогоднішній день відсутствує вода, каналізація. Спецпризначенці перевіряють інформацію про загибель так званого народного мера Слов'янська. Силовики припускають, що Пономарьов, як і більшість інших лідерів терористів, у випадку очевидної загрози спробує інсценувати власну загибель, аби видертися з облоги. Тим більше, що нині оточене місто масово полишають його мешканці, і бойовики вже намагаються втекти під виглядом вимушених переселенців. Мирні жителі вибираються головно самотужки, оскільки централізовану евакуацію доводиться чекати. Можна йти записуватися на евакуацію, тоді вже вам дзвонять і потім евакуюють. Збирають автобуси, але, опять же, людей збирають, і неізвісно, коли їм дзвонять, коли вони уїдуть. За продовження військової зачистки висловилася незалежна профспілка гірників Донбасу. У заяві мовиться, припинення антитерористичної операції неприпустиме. До того ж, шахтарі звернулися до керівництва держави з вимогою не йти на жодні поступки ополченцям і ні в якому разі не сідати з ними за стіл переговорів. Вести перемовини, наголошують вуглярі, з купкою відморозків, які вбивають і викрадають людей, займаються мародерством, використовують жінок як прикриття, немає жодного сенсу. Підприємства оборонного комплексу, які донедавна перебувалися разовими замовленнями, та й то головну за кордону, нині працюють на повну потужність, особливо завантажені ремонтні бригади. Рівненська військова ремонтна база нині працює у дві зміни. Доводиться якнайшвидше повертати до життя спецтехніку, якої Україні вистачає на сході країни. Деякі з цих машин перебували на приколі останні півстоліття. Міняли коробку, заміна коробки. Коробки передач повністю. Бо та вже розбили, вони її повністю. Двигуна ставили на місце. Так як ми знаємо, що у нас техніка зараз вся 20 і більше років експлуатації, тому відказів і пошкоджень досить багато. Тому і інтенсивність роботи наших цехів і наших підрозділів гаразд збільшилася. Були такі моменти, коли ми працювали в дві зміни.
Навіть були такі часи, коли працювали в нічний час. На Західній Україні така частина одна єдина. Тут реанімують військове устаткування практично будь-якого зразка. БТРи, протитанкові гармати, гради, міномети. Нині лагодять і БМП, обстріляні терористами під Волновахою. Заразом довелося облаштувати і новий цех, де організували пошиття спецодягу. Привезли нам отакі шлемофони з військ. Старі шлемофони, порвані такі, ну зовсім, дивіться, отакі ось, о, порвані зовсім. Ми перешиваємо їх на новий, все в нас повністю новий йде. Тільки, ну, беремо оці вуха, відмиваємо, відчищаємо їх і переставляємо сюди. А так все, у нас підкладочка нова. Тим часом тисячі радянських бойових одиниць ржавіють на цій самобазі. Держава вирішила виставити їх на продаж. Військові таким рішенням за нинішньою ситуацією на Донбасі збентежені. Хоч відновити всю цю техніку мало реально, запчастини дуже б знадобилися для ремонту машин, які перебувають на ходу. Єврокомісія запропонувала країнам ЄС максимально спростити візовий режим для України. Відповідні листи країнам-членам скерувала комісар Євросоюзу з питань внутрішніх справ Сесілія Мальмстрем. Про це вона повідомила у Брюсселі на семінарі про візову політику ЄС. Єврокомісар зазначила, що такими кроками можуть бути зниження або скасування візових зборів та видача багаторазових віз на тривалий термін. Влада пробачить недобросовісний бізнес. Уже цього тижня в Україні може запрацювати механізм податкового компромісу. Він передбачає амністію для підприємств, які приховували від держави свої доходи. Для цього вони мають відкрити інформацію про несплачені податки і повернути їхню частину до скарбниці. На нечесних платників податків чекає амністія від держави. Міністерство доходів і зборів, яке нині знаходиться у стані реформування, обіцяє розпочати нові відносини з українським бізнесом. Для цього відомство розробило законопроект про податковий компроміс. Його вже схвалив уряд. Документ передбачає, бізнес, який приховував доходи від держави упродовж останніх 3 років, звільняється від покарання. За умови, якщо порахує, задекларує і сплатить 15% від заборгованих податків. Вже в четвер буде закон про податковий компроміс. Я знаю, що ОСПП підтримала цей закон. Звичайно, там депутати будуть якось його міняти. От, і ми очікуємо ці зміни. Тобто, але в цілому закон направлений на захист бізнесу. От. І фактично, щоб ми разом з бізнесом змогли перевернути сторінку і рухатися далі. У Міндоходів пояснюють, якщо парламент дасть зелене світло податковому компромісу, у бізнесу буде 60 днів, аби відкрити державі справжні обсяги заниженого ПДВ та податку на прибуток. Далі влада дає ще 10 днів, аби сплатити частину прихованих зобов'язань. Ми йдемо на зустріч платнику податків і говоримо, що ти нам покажи все, заплати лише 15%, ти будеш звільнений від будь-якої відповідальності. Якщо ж ти цього відповідно не зробиш, ми повинні будемо вживати заходи, які визначені податковим кодексом України, зокрема. Проведення перевірки, визначення податкових зобов'язань суб'єкту господарювання і притягнення його до відповідальності. Натомість у бізнесу є свої зауваження. Підприємці звинувачують уряд у несправедливості. Нова влада вже провела перевірки частини бізнесу, за результатами яких відкрито чимало кримінальних проваджень. Таким підприємствам не пощастило. Вони просто не встигнуть потрапити під дію компромісу. Крім того, бізнес побоюється. Закон відкриває можливість для створення нових корупційних схем. Часть плательщиков может по договоренности с местными органами налоговыми уйти вообще от какой-либо ответственности. То есть в этом смысле мы видим коррупционную составляющую, определенную схему. И считаем, что в данном случае должен быть подход одинаковый. Что если плательщик уже предоставил налоговый уточняющий расчет, то он должен там подлежать либо проверке, либо там предоставить информацию на общих основаниях. Ухвалення закону про податковий компроміс у Міндоходів називають першим істотним кроком до покращення взаємин із бізнесом. Далі планують взятися за зміни в адмініструванні ПДВ. Крім того, підприємцям вкотре обіцяють скоротити кількість податків. Їх, за словами керівництва Міндоходів, має бути не 22, як зараз, а менше 10. На цьому все. Лишайтесь першим діловим. До зустрічі.